зберігається перший раунд. Червоному путівному вручає Корба Володимир. Представляю місце шан номер 1 міста Чернівці. Боксер 2004 року народження. Йому 13 років. Боксом займається 4. Провів 2 поєдинки, з них перевів у 2. Боксом займається 4 місяці. Тренується керівництво оборонення Семенюка та Соловйова. Синьому керівнику вручає Олександр. Представляє місце Бащенко.